Протягом 2 днів Ужгороді та гості міста знайомилися з традиціями Угорщини. На православній набережні в обласному центрі святкували Хунгаріфест. Ми всі знаємо, що дружба народів і добросусідські відносини повинні розвиватися. І тому ми започаткували цей фестиваль ще минулого року. Сьогоднішній день повністю призначений відпочинку. На відкриття фестивалю прибули і урядовці з найближчих міст Угорщини. Для Нірадьгаза дуже важливим є підтримання дружніх відносин з Ужгородом. І для нас дуже важливо показати нашу спільну історію, спільну культуру, адже це зближує і людей наших країн. Познайомився із мером міста Нірадьгаза, значить, показуються відповідні їхні традиції, проводяться культурні заходи, спортивні. І як організатори обіцяли, вони будуть розраховані на всі верстви населення. Відвідувачів фесту чекало багато музики, танців та інших заходів з угорським колоритом. Численні майстер-класи, вистави, спортивні змагання підготували для наймолодших відвідувачів. Знайомилися жителі із туристичними принадами угорських міст. Ми представляємо Нірадьгазький зоопарк, який був обраний кращим у Європі. А ось тут у буклетах інформація про туризм, про наші комплекси відпочинку. Чекаємо жителів вашої області в гості. Окрім знайомства з культурою, відвідувачі мали нагоду покуштувати угорські смаколики, справжній бограч, уху та скуштувати безхолестеринову свинку, приготовану за особливим рецептом. Свиня жариться на мангалі, порода мангаліця, органічна, сертифікована Євросоюзом. Такий нормальний вкус, там є соуси всякі, сок яблучний, вводиться туди, так. Це наш секретний рецепт. Варто додати, Хунгаріфест проходить вже 2-й рік поспіль. Гості заходу сподіваються, що таке спільне святкування стане доброю традицією.